Всем привет! И я хочу вас танцевать шафл. Для початку вы маєте підняти коліно. І не високо, і не низько. Ось так. Підняти, щоб ось так звисла п'ятка. Ось так. Ось так. А потім ви маєте стояти лицем до камери, ну тобто як я, тобто прямо. І підняти цю ногу, потім навхрест, зараз я вам покажу ближче, навхрест, а цю на носок. Далі, так само з другою, піднімаємо, і не високо, і не низько, піднімаємо, так само навхрест, і, це, і цю піднімаємо на носок. Ой, просто повільно, не дуже показує. А тепер попробуємо це чуть-чуть ускорити, тобто отак. Бачите? З другою ногою піднімаємо. Далі так. А тепер попробуємо поробити самі. Інколи це буде дуже швидко робити, тому ніхто не замітить, якщо у вас, допустим, нога от впаде рівно. Тому що ви можете не втриматися, тобто ось так. Тепер пробуємо швидко. Тобто має виглядати ось так. Повторяйте і вчіться робити шафл, це дуже популярний і крутий. Якби танець, хіп-хоп, прикольна штука. В общем, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підпишіться на мій канал. Пока-пока!